Продовжується після технічної перерви судовий розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Хваса Олександра Олександровича за частиною 3 статті 407 Кримінального кодексу України. Суд переходить до допиту свідка захисту. Разом з чоловіком ходили в наряд, є книжка записів, що ми передавали червоні, приймали червоні. Ми ж стояли на об'єкті, це є стратегічний об'єкт. Куди саме ви заступали? В наряд по КТП, по парку. По парку? Так. Він був черговим, я був дівальним, ми мінялися, що я черговий, він дівальний. І були люди, тож є, не то, що немає. А та Чернівецька прокуратура написала, що по сьогоднішній день мене шукають. Як мене по сьогоднішній день? Я ж нікуди не втій. Ця категорія справ – це і 407 частина 3, 407 частина 2 – це самовільне залишення військової служби мобілізованими військовослужбовцями, в залежності від терміну, на який вони ухилились. Всі ці справи направляються до нашого суду, оскільки місце дислокації постійно знаходиться після 1-ї бригади 14-ї, тепер місто Володимир-Волинський. Із реальних покарань це були штрафи, які засуджені особи сплачували, і суди виносили призначення, мабуть, що були такі справи, де призначались позбавлення волі з іспитовим сроком. Переважній більшості справ по цій категорії справ суди виносили ухвали за клопотанням військовослужбовців про звільнення їх від кримінальної відповідальності і закриття кримінальних проваджень. Не ховався, навіть від повістки в АТО не ховався. Я після не ховався від тієї прокуратури, що вони мені пред'являють. І не буду ховатися і не буду вину приймати із-за того, що в мене є сім'я. І мені навіть пропонували штраф заплатити до 6 тисяч гривень. Прокурор та слідчий прокурора говорив. Я відмовився від штрафу. Сказав, що буду боротися в суді. Коли ми повернулися в частину, зброю здали в частині. Все цього. По початкам ми приїжджали всі, що нам робити далі. Нам говорили, чекайте вдома поки, до дзвонка. І я так зрозумів, що командування просто, щоб зняти всю вину з себе, скинули на хлопців, то подали їх в СЗЧ. Ну, я думаю, все закінчиться добре, бо хлопців є багато, яких судять. Там більше тисячі, наскільки я знаю. Я думаю, держава прийме і суд правильне рішення і виправдає цих хлопців. Бо що все одно державі прийдеться звертатися, знову призивати цих хлопців. Ну, а ви після цього всього, що зараз відбувається, ви пішли? Ну, не знаю, якщо все командування нормально, я би пішов захищати Україну.